Компанія «Епіцентр» стала партнером щорічної благодійної акції «Шкільний портфель», яку провела асоціація Child.ua напередодні Дня знань. Шкільні рюкзаки, канцтовари, зошити, фарби, пластилін та інше шкільне приладдя днями передала компанія для дітей з аутизмом та дітей, родини яких опинилися у складних життєвих обставинах. Ми передаємо діткам родин, які знаходяться зараз у складних життєвих ситуаціях, та діткам з аутизмом 350 шкільних рюкзаків, які укомплектовані усім необхідним для навчання. Це і зошити, і ручки, і фарби, і олівці. Словом, все, що потрібно дітям. 29 серпня в Київському палаці дітей та юнацтва зібралися родини, де виховуються діти з аутизмом. На початку заходу – виступ, що надихає. Акцію підтримав композитор, піаніст-віртуоз Євгеній Хмара з музикою, що зцілює. А далі найприємніші моменти отримання новеньких яскравих рюкзаків, у яких зібране усе необхідне для успішного навчання у школі. Діти в захваті. Батьки теж не стримували емоцій. Дякуємо нашим партнерам «Епіцентр» за те, що долучилися до благодійної акції «Шкільний портфель» і підтримали діток з аутизмом. Для нас дуже важливо і особисто для дітей напередодні Дня знань. Сподіваємось на подальшу співпрацю заради дітей, заради майбутнього України. Ми хочемо поблагодарити нашу любиму організацію Child.ua за те, що організовує праздники для наших діток. Хочемо ще поблагодарити наших організаторів «Епіцентр». Компанія «Епіцентр» вітає усіх школярів, вчителів та батьків з Днем знань. Бажаємо діткам успіхів в навчанні і запрошуємо усіх у наші торгові центри за покупками до школи. Адже в «Епіцентрі» до школи є все –